Ворог не припиняє ведення наступальних дій у східній операційній зоні. Основні атакувальні зусилля були зосереджені на Сєвєродонецькому та Донецькому напрямках, на Волинському та Поліському напрямках. Продовжується так званий етап перевірки бойової готовності сил реагування Республіки Білорусь, який триватиме до 21 травня. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь до 7 батальйонів продовжують виконувати завдання з прикриття ділянки українсько-білоруського кордону. Фіксується діяльність мобільного комплексу радіомоніторингу, який призначений проводити моніторинг мереж мобільного зв'язку на державному кордоні в районі Сумської області. Ворог посилив контроль ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. За повідомленням Дмитра Живицького, голови обласної військової адміністрації Сумщини, був нанесений ракетний удар по околицям села Шпилівка. Також були завдані значні руйнування інфраструктури Шостківського району. Удар було нанесено авіацією. На Харківському напрямку. На Харківському напрямку ворог зосереджує основні зусилля на утриманні займаних позицій та недопущенні просування наших військ до державного кордону України з Російською Федерацією. Окупанти обстріляли з артилерії цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Руські Тишки та Тернова. На відео Харківський 227-й батальйон 127-ї бригади територіальної оборони вийшов на державний кордон з Російською Федерацією. На Ізюмському напрямку. Ворог здійснює доукомплектування та поповнення втрат. Тривають бойові дії в районі Лиману та Олександрівки. На Сєвєродонецькому напрямку. Ворог здійснював шквальні обстріли з метою руйнування фортифікаційних споруд Збройних сил України. За повідомленням Сергія Гайдая, голови обласної військової адміністрації Луганської області, під нашим контролем околиці Рубіжного, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та села і містечка громад. Для розуміння, це територія Луганської області. Окуповані території ОРДЛО та окуповані території після повномасштабного вторгнення РФ. В Сєвєродонецьку обстріляли лікарню, житлові будинки, хімзавод та технікум. Евакуація не зупиняється, додав Гайдай. Відео підриву залізничних мостів між Сєвєродонецьком та Рубіжним. За повідомленням Антона Геращенко, радника міністра внутрішніх справ, український спецназ спільно з СБУ та Нацгвардією підірвали захоплені окупантами залізничні мости з метою зупинення наступу Збройних сил ворога у напрямку Сєвєродонецька та Лисичанська. На Донецькому напрямку. Ворог наносить артилерійські удари, в тому числі обстріли за участю авіації, з метою виснаження особового складу та руйнування фортифікаційних споруд підрозділів наших військ. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, на Авдіївському напрямку, після значних втрат, внаслідок лобових атак напередодні, ворог відійшов на раніше зайняті позиції. Місто Маріуполь, Азовсталь. В Маріуполі ворог продовжує блокування наших підрозділів в районі заводу Азовсталь. Завдає масованих артилерійських та авіаційних ударів, проводить штурмові дії. На Запорізькому напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. На Південнобузькому напрямку. Збройні сили України завдали удар по позиціях ворога у районі населеного пункту Чорнобаївка. Завдано втрат у живій силі та техніці. Кількість уточнюється.